У Мукачеві зросла кримінальна злочинність. За 3 місяці року в Мукачеві на 32,7% зросла кількість тяжких та особливо тяжких злочинів. Про це повідомляє прокуратура. Як зазначається в документі, в період з 1 січня по 31 березня поточного року на території міста Мукачева зареєстровано 162 тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушень, що на 53 інциденти більше, ніж торік. Усього розслідувано 72 тяжких та особливо тяжких проваджень. Цю інформацію буде озвучено на сесії міськради у четвер 27 травня. Та взято до відома. Про це йдеться у відповідному проєкті рішення про діяльність прокуратури на території міста. За цей період було усього розслідувано 72 тяжких і особливо тяжких кримінальних правопорушень. А також закінчено кримінальних проваджень із скеруванням обвинувального акту до суду 81. Продовж перших трьох місяців 2021 року Мукачівською окружною прокуратурою було також заявлено 7 позовних заяв на суму понад 1 мільйон 160 тисяч гривень.